На місці аварії, що сталося ввечері 1 серпня, досі уламки авто, бите скло, дрібні деталі та частини стрічки огорожі місця зіткнення автівок. Дмитро Гуцалюк, свідок дорожньо-транспортної пригоди. Незрозуміло було. І не надавши нікому допомоги, просто втік через кущі. Він в кущі падав, вставав, падав і в сторону кущів направлявся. І потім кажуть люди, що в тих кущах він зник, і його вже не бачили, де він. І взагалі мені стало дуже дико від того, бо, можливо, комусь треба була допомога, так само його напарнику. До рятувальників надійшло повідомлення від працівників поліції про ДТП за участю легкових автівок о 18:04. Розповідає пресофіцер головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Віталій Гриченюк. На місці автопригоди з'ясувалося, що в аварії загинули 38-річний водій автомобіля «Дача Логан», а також його 40-річна пасажирка та 3-річна дитина. Водія іншої автівки внаслідок зіткнення затисло понівеченими металевими конструкціями. Надзвичайники деблокували травмованого водія «Мерседес-Бенц», передавши його медикам. Паралельно з цим вжили заходів, аби запобігти загорянню обох транспортних засобів. Далі надзвичайники деблокували тіла загиблих. Обставини події наразі з'ясовують правоохоронці. У скоєнні ДТП підозрюють працівника патрульної поліції, розповідає прес-секретарка територіального управління Державного бюро розслідувань у Хмельницькому Катерина Герасимук. Увечері 1 серпня поблизу села Заруддя Хмельницького району правоохоронець на елітному авто виїхав на зустрічну смугу. Там він зіштовхнувся з іншим автомобілем, у якому знаходилися подружжя та їхній дворічний син. Вся сім'я загинула на місці події. Пасажир елітного авто медичної допомоги не потребував. Поліцейського було затримано. Експертиза встановила, що правоохоронець був тверезий. Проведено першочергові слідчі дії, проведено огляд місця події. Вилучено транспортні засоби, які були учасниками ДТП, встановлюються можливі свідки очевидці подій, призначено ряд експертиз, в тому числі затримано працівника, який за наявними матеріалами провадження перебував за кермом, тобто працівника поліції. До суду внесено клопотання про обрання запобіжного заходу, яке буде розглянуто найближчим часом. На момент аварії в авто разом із підозрюваним працівником патрульної поліції перебував пасажир, додає Володимир Готра. Він встановлений, це так само його колега, так само працівник поліції. Після ДТП він залишив місце ДТП, пізніше самостійно звернувся до медичного закладу, йому була надана медична допомога, після чого він був відпущений додому, він є допитаний в рамках кримінального провадження. Про те, що він втікав з місця події з відеореєстратором, Володимир Готра додає. Він встановлено, що він покинув місце події. Відеореєстратор в ході огляду місця події вилучений. Тобто я, в принципі, не думаю, що це є достовірна інформація. Згідно слідової картини, то вбачається, що так, що на смугу виїхав автомобіль під керуванням працівника поліції. За словами інспекторки управління патрульної поліції області Вікторії Тимощук, підозрюваний не є їхнім працівником. Я не можу надавати коментарів по тій причині, що даний працівник не є працівником саме управління патрульної поліції Хмельницької області. В якому секторі саме чи в якій структурі він працює, я говорити теж не можу, оскільки я не володію такою інформацією. Нашим працівником він не є. За словами Володимира Готри, підозрюваному, згідно частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років та з позбавленням права керувати транспортним засобом до 3 років. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.